Я пощастила, що ми знаходимося з вами в приміщенні, в якому багато моїх найтаких травматичних досвідів початку війни відбулося. Тому що це приміщення, одне з приміщень, де зберігалася наша колекція, колекція Гриньових. І на початку березня постала проблема про те, що її треба рятувати. Тут поруч був вибух, і в цій залі було вибито всі вікна, і було дуже холодно. Спочатку я прийшла, намагалася їх забити, чим було, тому що матеріалів не було, і дуже вікна високі, дуже важко було туди мені здійнятися. Вітер дув сильний, я тільки щось прибиваю, воно вириває просто цю клійонку, якось там з горем пополам друзі мені допомогли, і ми забили. Але це не врятувало, будівля вся була пошкоджена, у багатьох кого були розбиті вікна, і за декілька днів труби опалення розірвало. І приміщення почало затоплювати з нашими картинами. Дякувати художникам, які тут теж поруч, хтось живе, хтось працює. Це було після комендантської години, коли я просто не могла фізично сюди прийти рятувати. І дякувати їм, що вони просто спустилися з своїх приміщень і винесли те, що стояло на підлозі, те, що чому дійсно загрожувала небезпека, винесли це в вестибюлі і викликали майстрів, які перекрили труби опалення. Але стало зрозуміло, що колекцію треба рятувати. У нас в Харкові колекція знаходилася в двох приміщеннях. Приміщеннях, які обидва знаходилися не дуже доволі в небезпеці. Хоча в Харків весь в небезпеці. І дякувати, що я до того вже мала досвід, бо в цей час мало хто виходив на вулицю, мало хто згоджувався виходити на вулицю, бо вибухи були постійні. І транспорт не ходив ніякий, таксі коштувало величезні кошти, але його теж неможливо було, важко було знайти, по-перше, а по-друге, їм треба було платити готівкою, готівки ні в кого не було в той момент. І якщо була якась готівка, її тримала на їжу, тому що їжу можна було дістати тільки за готівку, і для того, щоб дістати їжу, теж треба було пошукати її. Просто перед тим я вже намагалася робити якісь волонтерські свої дії, я ходила до ОДА, напередодні, як його розбомбили, я якраз була там, волонтерила на кухні. Наступного дня я просто не встигла туди дійти, коли його розбомбили. Але ось цей досвід спроб моїх волонтерських, він дав зрозуміти, що якщо ти хочеш щось зробити, треба не боятися, бо воно вибухає, а ти чуєш – йдеш. І оцей процес порятунку колекції, він був тяжкий як морально, так і фізично. І навіть насправді більше фізично, ніж морально, бо з собою я якось домовилась не боятися йти повз все. Бо страшно і вдома знаходитися, страшно йти на вулиці однаково, як на мене. А от фізично це було тяжко, бо від мого дому до однієї з локацій треба йти пішки 1.5 години. Тож, коли комендантську годину знімали, там о 6-й, я вставала о 5-й, о 6-й виходила з дому і 1.5 години йшла пішки через все місто, декілька районів проходила. І це якраз був період, коли сніг навалили, і ти перший йдеш по сугробах. От місто, сучасне місто, але в ньому нікого немає, і ніхто не проторив тобі дорогу. І ти просто по коліна в сугробах, йдеш, проходжучи першим по всьому через все місто. А потім вдарили морози і стало дуже слизько. І зверху це присипало снігом. І от люди декілька, от я в периметрі подалі себе бачу, десь нас так по колу 5 людей на весь перспективу горизонту, яку я бачу. І коли ми йдемо, раптом десь вибухає. І важко втриматися координацію на тому слизькому на льоді. І не від того, що від вибухової хвилі, а просто ти через звук не можеш тримати координацію і падаєш. От всі люди падають, встають і знов ідуть, ще проходять 5 метрів, знов вибух, знов ми всі падаємо, знов стаємо і йдемо. І так треба було пройти 1.5 години, щоб дістатися просто до місця, де, власне, знаходилась наша картина, щоб їх збирати. Одним із стресових таких досвідів було те, що немає матеріалів, що пакувати. Весь скотч люди витратили на вікна, і скотчу дістати нема де. Хтось там, якісь
дрібки. От сюди, в це залу мені прийшов допомагати друг, і він з рюкзака дістав велику болванку скотчу. У нього було після роботи, звідкись він розумів, що мені треба, і приніс. І це було, знаєте, краще, ніж квіти. Це було просто дарунок з неба, тому що це те, що тобі треба. Ну і так стосовно всього. Картон, коробки, плівка, це все було тяжко дістати, і тому дуже-дуже економно і дуже так зосереджено треба було пакувати. Родина Гриньових, вони координували на відстані це все, вони шукали мені помічників, шукали машину, чим вивозити, шукали ті ж матеріали, і головне, що в такому стані, в цьому такому екстремальному, і в тому фізичній, в тому стресовій, емоційній, в тому, я трошки вже не могла відфільтрувати. Треба було якось визначити, що першим вивозимо, що другому ешелоні вивозимо. Треба було визначити, що пріоритетніше. І ось тут в мене вже вимикався мій мізк. Я вже була не дуже в стані це раціонально. І дякуючи, що весь час, от весь робочий час, поки я в майстернях, Борис Вікторович, Тетяна Веліславовна, вони, я просто викладала на підлогу купу картин, фотографувала, відправляла, і вони вже самі відповідали, бо це їх колекція, і вони приймали рішення. І вони відповідали там третю, десяту, в другому рядочку, в п'ятому рядочку забираємо, це відкладаємо. І таким чином ми збирали. Але в нас машина бусик. Волонтерський. І великі картини туди покласти не можна було. А ось ця зала, вона ж вже була затоплена, і далі була загроза подальшого тут затоплення. Тут явно, і все замерзало, і, коротше, залишати роботу тут нема було де, а машину теж взяти більше не було де. Тому було прийнято рішення, щоб вижили картини, великі картини треба було зняти з підрамників і вивозити вже згорнутими. Пакування немає. І врешті-решт те, що було, це був радянський килим з виставки Стаса Валяздоловського. І ми зняли з підрамників ті картини і загорнули їх в килим, і так вивозили з Харкова. І коли я це робила, я згадувала, коли я була студенткою, нам такі історії розповідали про Другу світову. Коли музейники рятували колекції, от так от якось там знімали з підрамників, якось в чомусь вивозили. І тут ти проживаєш те саме, сам ти чуєш, як тріщить лак. Ти мусиш це робити, тобі жалко, але ти мусиш це робити, знімати їх з підрамників, тому що тільки так вони можуть бути порятованими. І в той момент ми не знали, що буде далі. Тому що війська, вони там знаходились за декілька кілометрів від, власне, цих приміщень. І яка буде перспектива далі, невідомо. Бо ми ж вже знаємо там з Донецькою ізоляцією, коли знищували просто роботи українських художників. І все, що ти можеш робити, це вивозити. І таким чином ми зібрали, десь тиждень ми збирали роботи, і потім ще робили 5 ходок волонтери, які вивозили роботи з Харкова. І в передостанній день залишилась остання партія, яку треба було вивозити. Я була вже дуже-дуже втомлена, в мене не було сил вже просто йти, просто ногами йти, бо довго, коли ходиш, постійно пішки, просто весь день на ногах, просто ноги вже не рухаються. І Борис Вікторович подзвонив і каже, от волонтери можуть завтра вивезти, як ти зможеш піти, чи дати тобі там день-два відпочити. Вирішено, я розумів, що вже сил немає. І я так, хочеться залишитися відпочити, а то потім думаєш, що ти не знаєш, що буде завтра, що буде післязавтра, ти не знаєш, яка буде далі ситуація, і просто поки є можливість, треба вивозити. І ми вирішили вивозити тоді, коли є, а наступного дня водій, який вивозив, він загинув на Салтівці. І я потім, і сьогодні я постійно прокручую, а якби ми змінили той день, і він би в той день приїхав би вивозити картини, а не привіз би хліб туди, то, може, все могло б змінитися, так? І ти все одно постійно повертаєшся до тої думки, бо був вибір, який ти приймав, і ось це так складається. Але, тим не менше, ми з Харкова в цілому вивезли 2000 робіт, біля 2000 робіт. Щось ми вивозили оце в березні, найважливіше те, що ми вирішили, а іншу партію вже там в травні, влітку вивезли останні роботи. І біля 2000 робіт. Із них 900 робіт ми вивезли у Францію згодом, влітку.
І наразі, власне, ми у Європі працюємо потім з тим, щоб вивезли для того, щоб демонструвати і популяризувати українську культуру і нагадувати суспільству європейському про події, які відбуваються в Україні. Марина, чому ти залишилась, а не мігрувала, як інші? В перші дні спочатку мені дуже багато написали пропозиції виїзду за кордон. Практично всі партнери іноземні, з якими я колись співпрацювала, багато років тому, нещодавно, всі написали пропозицію, що вони допоможуть, що я можу виїжджати зі своєю родиною до них. Але спочатку ми намагалися волонтерити, потім, власне, постала ситуація з колекцією, а потім, коли ти вже пережив ось цей найтяжчий період, вже перестало бути страшно. Вже припинив боятися і тому вирішила залишатись вдома краще.